Нас могло бути в два рази більше. Відколи світ і сонце, завжди було страшно, завжди було боляче, завжди були війни, грошей завжди буде бракувати. Ну, просто не їхнє діло, і на цьому вже можна аргументацію закінчити. Моя дружина і я вже довгий час проживаємо за кордоном. Тут у нас народилася наша перша дитина. І минулого року Бог знову поблагословив нас, дружина завагітніла знову. У нашій сім'ї була приємна суперечка за те, яке вибрати ім'я для хлопчика або дівчинки. Донька пропонувала свої варіанти, дружина свої, у мене були мої. В той самий день ми подзвонили до батьків моєї дружини, щоб поділитися доброю новиною. Замість радості ми побачили страх в їхніх очах. І що найгірше, це те, що почалося спонукання нас до вбивства, аборту. Вони використовували вагомі, в лапках, аргументи. По-перше, в сім'ї має бути тільки одна дитина. Ну, аргумент так собі. Щоб не було конфліктів між дітьми. По-друге, кожна вагітність забирає у жінки 10 років життя. І антианатомії, вибачте. В прямому розумінні. Ні, не забирає. По-третє, потрібні гроші. Мене переповнила лють. Ну, це абсолютно зрозуміло. Я сказав їм, що вони такі самі, як і президент сусідньої країни. Перепрошую, серйозне питання, я сміюся, але колись дітей бабайом лякали, тепер Путіном. Який віддає наказ вбивати українців. Ну, в принципі, ви сказали правильно. Але у їхній ситуації це ще з більш обтяжуючими обставинами. Бабуся і дідусь наполегливо хочуть смерті онучки або онука. Ну, це насправді жорстоко. Мама моєї дружини не зупинялася. Діти, світ жорстокий, але з цієї ситуації у вас вихід. Треба купити пігулку для переривання вагітності. То нічого страшного, продовжувала вона. Почнуться кров'яні виділення, разом з якими вийде і крихітна дитинка, і все це потрібно буде разом з гігієнічними засобами викинути на смітник. Після цієї розмови прийшло страшне усвідомлення. Наші побутові смітники перетворилися на цвинтарі для ненароджених дітей. У нас в народі є добрий звичай, коли люди моляться за померлих і запалюють свічки на могилках. На противагу цьому ніхто не запалює свічки на побутовому смітнику. Навіть більше, зверху по тілах маленьких діток їздять трактори, які втрамбовують їх у сміття. Чи є батьки, в яких би їхня дитина попросила хліба, а вони дали би їй камінь? Чи попросила би їсти, а вони дали б їй змію? Це те, що колись сказав Ісус. І чи не є та змія тією пігулкою, яка отруює і вбиває? І чи не відрікаються від батьківства ті люди, які йдуть на цей крок? Чи є вони батьками? Ні, не є батьками. Вони є батьками вбитих дітей. Батьками вони вже залишаються. Ми з сім'єю поїхали помолитися до каплиці. Там знаходиться статуя Богородиці висотою в людський зріст. Ми були вже у цій каплиці декілька разів. У молитві я попросив допомоги і захисту. І відразу я побачив те, що бачив раніше, але не помічав. На статуї Богородиці є величезне намисто – вервиця. І я згадав, що коли ми були в апостольській столиці, ми, як справжні паломники, купили декілька вервиць, щоб подарувати родичам. Хороший звичай. Але прийшло чимало років після того, а я так і жодного разу не помолився на вервиці. Ми повернулися з каплиці додому, і я почав щодня молитися на вервиці за опіку над сім'єю, за навернення батьків моєї дружини. Дуже правильний підхід. Наступного разу у каплиці в молитві я попросив ще про допомогу. І знову відразу я побачив те, що бачив раніше, але не помічав. Статуя Богородиці із Євангелієм в руках. І я зрозумів, що за все своє життя я жодного разу не прочитав Новий Завіт від початку до кінця, а читав уривками. Приїхавши додому, почав читати і застановився над тим, щоб читати щодня. Батьки моєї дружини почали дзвонити до неї кожного дня по декілька разів на день, поки мене не було удома і тиснули як могли, щоб зробити аборт. Не знаходячи вирішення їхньої проблеми в лапках, вони почали скаржити на нас їхнім друзям. Але почало відбуватися щось нестандартне. Їхні друзі, які їх завжди підтримували, почали їх дорікати, що вони мають черстві серця. Так воно і є. Ну, вимагати від дітей вбивства онука – це жорстокість. Дякувати Богу, у нас недавно народилася друга донечка. Щиро вітаю.
Ми запросили бабусю до нас. Ми з дружиною помітили, що час від часу бабуся плаче, коли тримає онуку на руках. Мабуть, це не просто, коли усвідомлює, що хотіла смерті онучки. Саме цієї, яку зараз любить. Саме цієї, яка дивиться своїми оченятами на бабусю. Саме цієї, а не якоїсь крихітної і невідомої. Ми всі знаємо вислів. Діти – це наше майбутнє. Мабуть, є продовження цього вислову – вбиваючи дітей, вбиваєш своє майбутнє. Рясних Божих благословінь, з повагою. Непростий ваш лист. Я дякую вам за те, що ви це написали, тому що ви порушили надзвичайно серйозну тему. Ми злимося на Путіна, ми злимося на московитів, коли вони пускають по наших містах і селах ракети, дрони. В нас краються серця, коли ми розуміємо, що гинуть люди, гинуть молоді люди, гинуть малесенькі діти. І ми злимося на Путіна. Але ми не усвідомлюємо, що ми як народ вбили мільйони наших співвітчизників. І коли ми зараз злимося на те, що ось немає кому воювати, немає кому працювати, немає людей, ті люди були послані на цей світ, але їх вбили. І українці вбили таких людей, там по-різному рахують, починаючи від незалежності, там від 30 до 50 мільйонів. Нас могло бути в два рази більше. Не Путін нас вбив. Ну, Путін зараз вбиває, добиває. Але раніше ми це робили своїми руками. І це жахливо. Це страшно. Дяка Богу, що ваша малеча народилася. Вам, як батькові, велика повага за те, що ви не слухали ось цих парад, абсолютно негуманних, абсолютно нелюдських. Інколи від рідних потрібно боронити життя. Але ось вашій сім'ї поталанило, вашій дитині поталанило, вашій дружині поталанило, що ви життя обстоювали. Тому що це завжди дуже велика рана. Дасть Бог, щоб ніколи ваша донька не довідалася, що бабця хотіла її вбити. Тому що це дуже серйозна травма для дитини. Нікому не бажаю, щоб хто-небудь в житті знав, що його хтось не хотів у житті. Це дуже велика травма, яка дуже сильно залишає рану велику в серці. На все життя. Най Бог милує від цього і боронить. Аргументи, по-перше, не їхнє діло. Ну, просто не їхнє діло, і на цьому вже можна аргументацію закінчити. Ви батько, ви з дружиною зачали цю дитину, і це ваша справа. І тут дискусія може бути закінчена. Взагалі навіть говорити на таку тему – це неморально. Але ось ті аргументи, які вони виписали, це примітивно. Тому що відколи світ і сонце завжди було страшно, завжди було боляче, завжди були війни, завжди було дорого. Ну, але слава Богу, що наші батьки, наші з вами, нас на цей світ привели. Хоч і теж не дуже так було і з грішми добре, і там з всім іншим не дуже було добре, і Чорнобиль ми застали, от моє покоління, не знаю, скільки вам, ви певно, що молодший. Але нічого, слава Богу, живі. Згідно такої логіки, ось цих аргументів гори, це як нам потрібно всім в біле простирадло замотуватися і помаленько повсти в напрямку цвинтаря вже, чи як? Аргументи рівня плінтуса, ще раз. В сім'ї має бути тільки одна дитина. Ну, аргумент, ну, якщо хтось не може більше завагітніти, є різні ситуації, не будемо їх сьогодні обговорювати, але те, що має бути одна дитина, ну, так, але потім ця одна дитина підросте, їй потрібно буде жити не самій, а жити, ну, з її дружиною чи з її чоловіком. І ділитися прийдеться і обов'язками, і їжею, і цукерочкою, і вміти вислухати іншу людину. Ну, тому аргумент нікудишній, з точки зору педагогіки, як мінімум, і з точки зору банальної математики, і як країна має підтримувати ту кількість людей, яка є хоча б для виживання України, наприклад. По-друге, кожна вагітність забирає у жінки 10 років життя в прямому сенсі. Та не в прямому. Багато в чому жінка відновлюється. Багато яких речей відбувається по-інакшому. Але ну, про це нехай лікарі, там, гінекологи і інші фахівці про це розказують. Але третє, потрібні гроші. Ще раз, слава Богу, що нашим з вами батькам такі ідеї в голову не приходили, коли нас зачали і народили. І що ми, слава Богу, якось виросли і тішимося життю. Потрібні гроші. Завжди потрібні гроші. Грошей завжди буде бракувати.